Патріот 2, Сила людей 0, Платформа 229, Стратегія Гройсмана 20, Радикальна партія Ляшка 20, Партія Шарія 0, Свобода 61. Є дата, час заповнення теж. 21. Третій. 2156. Дільниця 46, 19, 92. 5. Габешко 17. Секела 2. Примірники, підписи, відпис. Ні, по що карту тобі буде не той вже. З 12. З 12. Тобто вже підрахунок був. Не привезли. Ага. Ні одної комісії, а це означає, що все нормально. Виборці були на дільниці. Ну, які взяли участь у голосуванні? Недійсних виборчих бюлетенів, тобто які погасили. Виборчих списків кожного партії. Тобто порахували. Саме за кандидатів. Їх менше, значить, хто так заповнює? Тепер ми будемо виспані. Ясно. Добре думати, добре мріти, тому що нас завернуть. Ну, що, ще звалимо? Хочемо останній.